Після трьохмісячної війни в Україні військові РФ витратили майже всі резерви, через що відступили від Києва та Харкова. Тепер вони задовільняються лише малими досягненнями, які найближчим часом втратять. Джерела іноземних ЗМІ, знайомі з ситуацією, кажуть, що російські війська не мають сил воювати на багатьох напрямках одночасно. Зона найважчих боїв охоплює всього 120 кілометрів і займає міста Слов'янськ, Краматорськ і Сєвєродонецьк. Але всього цього недостатньо, щоб Росія повністю взяла під контроль Донбас. Якщо війна затягнеться, російські військові зіткнуться з ще більшими проблемами. Українці продовжують отримувати західну зброю, яку можна використовувати в контратаках. Російська армія діє через автономні бойові підрозділи, відомі як батальйонні тактичні групи, що складаються з танків, піхоти та артилерії. Ці підрозділи призначені для швидкої атаки з великою вогневою міцю. Тому вони складаються з великої кількості броньованих машин, але лише деякі піхотні підрозділи пропонують захист для супроводу та нанесення удару у відповідь, якщо броньована колона зазнає атаки. Російські підрозділи можуть завдати великої шкоди, але ефективна українська тактика у поєднанні з противотанковими засобами, наданими Заходом, завдала Росії масованого удару. Крім того, Україна має кращу якість кадрів, ніж Росія. Путін не наважився оголосити загальну мобілізацію, а російські сили воюють гарматним м'ясом. Чим далі рухаються війська, тим довшими стають шляхи постачання і тим уразливіші вони для українських контратак. Тому частина російських військ буде передислокована для оборони вже окупованих районів. У росіян мало часу для досягнення відчутних успіхів. Згодом російські війська будуть змушені зайняти оборонні позиції, і війна сповільниться. Через брак військ і техніки битва за Донбас, ймовірно, стане останнім великим наступом у цій війні. Також Росія почала використовувати радянський металобрухт у війні в Україні через втрату живої сили та техніки. На базі 943-го мобілізованого розгортання в Новоозерному, в тимчасово окупованому Криму, розпочали консервацію танків Т-62. Останнє бойове застосування та втрати цього типу танків Росією було відзначено під час вторгнення на Сакартвело в серпні 2008 року. Нещодавно Генштаб ЗСУ підтвердив розконсервацію окупантами застарілого Т-62. Ці танки, які СРСР зняв з експлуатації в 1970-х роках, використовуються для комплектування тактичних груп резервних батальйонів, які формуються для відправки в Україну. Проте ще в 2013 році російські ЗМІ повідомляли про наміри Росії утилізувати Т-62. У нинішніх умовах користі від Т-62 дуже мало, тому розумніше його розібрати, ніж витрачати гроші на зберігання. До того ж, боєприпасів до його гармат немає, пояснили в російському оборонному відомстві.